прихопила кокаїн у подорож до Туреччини. У пункті пропуску Порубне прикордонники викрили українку, яка намагалась потайки провести наркотики. Під час перевірки автобусу Чернівці-Стамбул службовий собака вказав на згорток, що знаходився серед особистих речей пасажирки. Перевіривши його вміст, охоронці кордону виявили порошкову речовину білого кольору. 45-річна громадянка України зізналась правоохоронцям, що у пакунку знаходиться кокаїн. Знахідку вилучено та відправлено на експертизу.